Чорні мантії та чотирикутні капелюхи. Сьогодні в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся випуск магістрів майбутніх державних управлінців. Сьогодні диплому отримали 70 студентів. Привітати їх прийшли родичі та викладачі. Це специфічні категорії, на яких вчаться тільки на магістерських програмах люди, які мають попередню вже вищу освіту з різних галузей, але більшість яких працює в органах державної влади і які відповідно до існуючого законодавства повинні мати ступінь магістра державного управління. Викладачі наголошують, в цьому році студенти найбільш активні та креативні, тож кожен запам'ятався своєю наполегливою роботою. Вони дуже потужно, по-перше, провели захисти магістерських робіт. Кожна робота пройшла випробування на перевірку запозичення, чи, як в народі кажуть, на плагіат. Більшість захищених магістерських робіт, вони направлені не просто на теорію, а деякі більшість робіт може бути впроваджена чи в об'єднаних територіальних громадах, чи в органах місцевого самоврядування, чи взагалі в тому чи іншому управлінні державної служби. Сьогодні в сфері державного управління є потреба в молодих та креативних спеціалістах. На цьому наголошують і представники влади. Вони будуть додатковим ресурсом для досягнення тих цілей, які сьогодні ставить держава перед своїми працівниками, перед державними службовцями на шляху виконання тих задач, яких сьогодні нам доручає президент та прем'єр-міністр. Сьогодні серед випускників Інституту державного управління Тетяна Глух. Жінка працює в службі у справах дітей в адміністрації центрального району. Останні 3 роки присвятила роботі і навчанню. Розповідає, знання, що отримала за цей час, стануть у нагоді. Коли мені запропонували піти ще, отримати ще одну освіту, мені це дуже подобається. Я людина, яка люблю вчитися, мені дуже. Я отримала масу удовольствия від учоби, тому я дуже рада, що я отримую цю освіту в свої 30 років, і, мабуть, це буде не остання моя освіта. Наприкінці свята випускникам вручили довгоочікувані дипломи та подарували концертну програму. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.